У 2015 році у Бадевлянській ЗОШ перших-третіх ступенів проводилися роботи щодо заміни опалення. Цього ж року було вирішено провести роботи для утеплення зовнішнього фасаду школи. Це допоможе заощадити 30% по енергоносіям і забезпечить комфортне перебування наших учнів у школі і наших педагогів. У січні поточного року було виготовлено проектно-кошторисну документацію на утеплення навчального закладу. Завідуюча освітою Тячівського району звернулася до Бадевлянської сільської ради за допомогою у співфінансуванні для проведення робіт щодо утеплення школи. Кошти виділені були із субвенції соціально-економічного розвитку. Дали ми згоду, тому що початі роботи, і для того, щоб почати, люди заказчик, а підрядчик потребував кошти, і ми дали згоду, і ми дали згоду на 300 тисяч до фінансування або співфінансування на утеплення ЗОШ, Бадевлянської ЗОШ 1-3 ступеня. Решту фінансування виділили із субвенції соціально-економічного розвитку. І за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки були виділені кошти із субвенції соціально-економічного розвитку для цих робіт. І на даний момент проводяться роботи з утеплення. Десь через 3-4 тижні ці роботи мають бути завершені. Роботи тривають уже третій тиждень. З метою уникнення небезпечних ситуацій на цей період навчання у школі призупинено. Робітники кажуть, що вже за 3 тижні діти зможуть знову повернутися у школу. Ну, ми вже зробили вже почти більше як половина. Роботи зробили, нам залишилося тут сітку кинути і, коротше, пошпаклювати дюбеля і рибки. Коротше, ще десь на 3 неділі залишилось робити. Набагато ліпше буде тепліше, десь на 50-60% менше треба буде витрачати газ. Місцеві радіють, що зараз для учнів та вчителів створюють належні умови для навчального процесу. Цих робіт ми чекали вже дуже давно. Наша школа дуже потребувала утеплення, і нам це дуже було потрібно. Особливо ми вдячні ще і Петьовці Василю Васильовичу, який сприяє цим роботам, який допомагає, щоб нашим діткам було дуже тепло. Тож вже за декілька тижнів навчання у Бадевлянській ЗОШ перших-третіх ступенів продовжуватиметься у кращих умовах.